Відновити тепло, газо та електропостачання у пошкодженому будинку на вулиці Незалежної України, куди влучила російська ракета, поки неможливо. Про це повідомив заступник міського голови Віктор Гординський. Наразі комунальні служби консервують п'ятиповерхівку, встановлюють дерев'яні каркаси, а після закриватимуть зруйновані частини плівкою. Зараз ЖКХ продовжує роботи внутрі будинку, консервує будинок, для того, щоб не було у нас подальшого руйнування за рахунок агресивної середи, тобто дощ, вітер, сонце. Листам ОСБ ми закрили всі вікна, всі двері відремонтовані. З 2 березня всі нарахування за житлово-комунальні послуги приостановлені. Довги за попередні періоди в квитанціях будуть надходити. Газ вводиться через з боку 4-го під'їзду, тому, на жаль, газова служба не може відновити сьогодні постачання газу до будинку. Стосовно опалення, елеваторний вузол знаходиться в 3-му під'їзді. Він був пошкоджений під час руйнації. Стосовно електропостачання, щитова ціла, але в зв'язку з великою кількістю зруйнованих квартир в будинку є велика вірогідність, що якщо подати електропостачання лише на перший під'їзд, то може виникнути пожежа. Тому служба ДСНС поки що не рекомендує нам це питання відновлення. За словами Віктора Гординського, за результатами проведених експертиз, фундамент будинку у задовільному стані. Ми очікуємо, що на кінець березня, перша декада квітня, у нас вже буде повний висновок Науково-дослідного інституту з графічною частиною по технічним рішенням для відновлення. Заключений договір з проєктною організацією, яка разом працює з Науково-дослідним інститутом. І ми очікуємо, що десь на липень вже у нас буде готовий повністю проєкт капітального відновлення вашого будинку. 51 заяву від мешканців зруйнованого будинку щодо встановлення статусу ВПО отримав Департамент соцзахисту станом на 17 березня, повідомив заступник міського голови Анатолій Васюк. За його словами, 34-м уже призначені виплати від держави, 17-м – у процесі. Скажите, пожалуйста, если я власник, но не прописана, ВПО я не могу оформить, я обращалась. Вы можете щомісячно її оформлювати, по 10 тисяч щомісячно ви будете отримувати. Нагадаємо, російська ракета влучила у п'ятиповерхівку 2 березня. Загинуло 13 людей, серед них одна дитина.